землю, да? А? Землю. Да. Це хто на пункті попадається, мама не де телефон, подальше його. Саша, можна я виключу? От не може нормальний дощик пройти. У нас должно. А там не фотограф був. Він на нього тільки наставляє, він отак рукою махає і каже, ні, не хоче фотографуватися. Конечно, то нічого він не капризний. Так, а я тобі почала зараз.